серед різних статей, які мають бути, там 14 статей, і 13-та статія, коли Ісус вмирає на своєму хресті, тоді за задумом сценаристів біля хреста мають бути дві сім'ї. Сім'я українки і сім'я росіянки, які разом працюють в одному з римських госпісів. Задум очевидний. Мають до Христа підійти сім'ї тих народів, які перебувають у війні. І символ цієї сцени такий. Ісус має їх примирити. Цей задум, цей сценарій викликав великий спротив. Передусім серед українців, але не лише серед українців. Зараз масово йдуть дискусії по всьому світу. Дискусії настільки гострі, що навіть блаженніший Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви, висловив думку, що такий сценарій є передчасним. Така сцена є передчасною, оскільки примирити два народи сьогодні неможливо. А також і папський нунцій в Україні, він сказав про те, що він погодився з тим, що такий задум є передчасним, і що примирити без покаяння агресора неможливо. Тобто, начебто, є загальний консенсус у цьому питанні, але звідки береться взагалі ця ідея? Якщо говорити про богословський контекст, то йдеться про те, що під Ісусовим Христом можуть стояти всі – і грішники, і праведники. Тому що Ісус відкупив і одних, і других. Врешті, у Біблії ми знаходимо слова про те, що сонце світить однаково для всіх, і для праведних, і для грішних. Тому давайте поставимо представників цих двох народів під одним хрестом, і вони будуть символізувати цю, власне, хресну дорогу, що вони йдуть разом. Де з'являється проблема? Так, Ісусів хрест один, але наші хрести різні. І є хрест Авеля, це хрест страждань, і є хрест Каїна, хрест убивці, який покутує свою вину. І ці хрести неможливо поєднати. Це різні хрести. І в цьому з'являється проблема, бо і так любов Ісуса покриває усіх. Ісус любить і одних, і других. І жертв злочину, і злочинців. Але навіть сама мова Ісуса є різна, тому що з скривдженими людьми він говорить зі співчуттям, а зі злочинцями він говорить суворо. І одяг навіть їхній є різний, тому що скривджені, ті, які невинно убієнні, вони в шатах білих, як говориться в Откровенні Йоанна Богослова. А одяг убивці заплямлений кров'ю. Тому є відмінності, від яких не можна абстрагуватися. І саме про це забули сценаристи. На мою думку, чому вони забули? В мене таке враження, я маю цей досвід дуже такий багатий, в мене таке враження, що вся Європа
твердо завчила оцю російську версію, радянську, тепер російську версію, що це два народи брати. А раз так, ну ви ж брати, та помиріться, станьте разом і помиріться. І все, і ми вернемося до того життя, яке було перед тим. Що ви там не поділили? Отже, думка така, що чим швидше ми можемо помирити їх, оці два народи, тим краще буде для всіх. Тому папа і намагається поставити їх разом. Все, от ви взялися за руки, взялися за один хрест, ідіть вперед і закінчіть цю війну. Але неможливо абстрагуватися від злочину. Господь бачить злочин Каїна, і він про нього говорить Каїну. Він говорить про прокляття, яке стоїть на Каїні, яке печаттю на нього покладено. І від цього неможливо абстрагуватися, бо вина за злочинцем, за убивцею є. Отож, оця наївна така, я би сказав, жаліслива спроба європейців, знаєте, примирити. Та для чого карати тих бідних росіян? Адже не вони воюють, а воює Путін. Отже, давайте зведемо вину до Путіна, а росіяни, носії великої культури, вони не винні. Отже, є така спроба вивести росіян з-під відповідальності. Також ця спроба збігається зі спробою самих росіян не брати на себе вину. Є багато професури російської по європейських університетах. Вони говорять, ми критично ставимося до Путіна, на нас не лежить вина. На російському народові не лежить вина, бо він задурманений російською пропагандою. Все це так. Але хіба не був задурманений німецький народ під час Другої світової війни? Був. Однак він взяв на себе відповідальність. І тому оця жалісливість європейців, вона насправді обертається кривдою для росіян, вона обертається медвежою послугою для них. Тому що якщо росіяни не перейдуть через покаяння, вони не матимуть майбутнього. Оті злочини, які зараз чиняться, вони будуть загнані у землю, а потім колись знову дадуть сходи. Вони знову проростуть. Так, як проросли злочини Сталіна, які були в Ялті заховані в землю, ні, все, переможець у Другій світовій війні, на ньому немає відповідальності, що було, то було, давайте забудемо і будуємо життя нове. Збудували. А хто тепер це життя руйнує? Руйнує та система, яка виросла на Сталіні. Та система, для якої Сталін є зразком. Ось чому оця жалісливість обертається кривдою. Якщо світ справді любить росіян, він повинен допомогти росіянам пройти через оце духовне очищення, через каяття. І тільки тоді, коли оця колективна душа росіян постане перед тим, коли вона очманіє від того, що вона робить, тільки тоді, коли вона жахнеться і очиститься, тільки тоді вона собі відкриє двері в майбутнє. Так що для мене дивним є, що цього не розуміють, що ця жалісливість перекриває поняття справедливості. А християнство не є жалісливим, християнство не є таким собі сердобольним. Християнство справедливе, і воно має назвати речі своїми іменами. І єдиний докір, головний докір українців до Папи Римського, що він досі не спромігся назвати злочинця своїм іменем. Тобто
папа не зміг зробити те, що зробив Бог, коли Каїн вчинив свій гріх. Він йому вказав на його гріх. Ось цього нам бракує українцям у тому дійстві, яке відбувається. І я дуже хочу вірити, що все-таки якісь зміни будуть внесені.